рани Ісуса Христа є зцілені. Я зцілений. Ми провозглашаємо духовний зціл. Я зцілений. І зцілення приходить. Коли викладає грошей фінансове благословіння, мій Бог восполнить всяку мою потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом. Ми кажемо Слово Боже, і воно приходить, і воно робить свою роботу. Коли ж ми зрішили, що ми кажемо, що ми грішні, ми цим не задіємо віру. Навіть не згрішили. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Я праведний. Я праведний праведністю Ісуса Христа. Коли ми це провозглашаємо, ми цим прославляємо Бога. І Слово Боже робить свою роботу. І гріх уходить. І коли що нам щось грішне хотілося, воно не хочеться. Зовсім. Чому? Тому що спочатку скажеш, а потім приходить. Не спочатку прийде, а потім ти. Це як факт. Як ми говоримо як факт, це не віра. Віра діє. Спочатку ми кажемо Слово Боже, а потім воно приходить. І от цю... Алілуя, очки. Популярно. От. І оцю молитву, яку Бог мені написав, Дух Святий просто, і він продиктував, і я записав. Це все є у Слові Божому. Я світло в Господі. Я світло в Господі. Я вірний. Я правильний. Я значущий. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Я слава Божа, я дорогоцінний, я возлюблений, дитя Боже, я процвітаю, я зцілений, я живу довге життя, я успішний у всіх сферах, во ім'я Ісуса Христа, я посаджений у Христі Ісусі на небеса. Я маю ту владу і силу у Христі, якою Бог воскресив Ісуса з мертвих. Я спадкоємець. Співспадкоємець з Христом Ісусом. Спадщина, що дана Богом Отцем Ісусу, належить і мені. Дякую, татусь, Аба Отче. Я омитий кров'ю святою. Я отримую духа премудрості і відкровення для пізнання Отця і Сина, Сина Духа Святого, во ім'я Сина, Господа мого Ісуса Христа. Я освячуюсь Богом. Дякую, Отець. Я мертвий для гріха. Я мертвий для гріха. Я несу Євангеліє людям. Через мене діє Дух Святий своїми дарами. Я зцілюю, я звільняю, я пророкую. Мене любить Бог. Я зміцнююсь Господом і могутністю сили Його. Радуюсь, Господі, сила моя. Я надбання Його. Мій рід утверджується на землі. Боже, тобі вся слава, честь і поклоніння. Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Алілуя. Ми проголосили, і ангели пішли працювати над цим. Слава Богу.